Літо 2020 почалося святково, принаймні для працівників нашого телеканалу. 6 червня в Україні відзначали День журналіста. І працівників М-студіо з цієї нагоди нагородили грамотами та відзнаками. Сьогодні привітали всю нашу журналістську закарпатську спільноту з професійним святом. Вважаю, що це дуже важлива галузь, до якої ми приділяємо достатньо уваги. Виділили журналістів, які досягли певних звершень своєї професійної діяльності, за їх творчі, відкриті, креативні підходи. Незалежно від сфери діяльності, будь-якій людині приємно отримати відзнаку за свою роботу. Можливо, це не є дуже важливо для когось іншого, але для журналіста це приємніше удвічі. Значить, тебе визнають, тебе поважають, тебе чують. Я думаю, що найголовніше завдання, яке стоїть перед нами і надалі – об'єктивно, достовірно висвітлювати інформацію. І цим ми, власне, і будемо займатися. Утворення об'єднаних територіальних громад, укрупнення районів, перспективні плани та постійні корективи. Літня пора 2020 на Закарпатті чи не найбільше була насичена перипетіями навколо децентралізації. Згідно з першим оприлюдненим Кабміном перспективним планом, в регіоні мали утворити 5 районів замість 13 існуючих. Як виявилося, серед них не було Рахівського – найбільшого гірського в Україні. Ця новина не на жарт обурила місцевих. Керівництво та громада Рахівщини були готові вжити всіх необхідних заходів, аби зберегти район як окрему адмінтерординицю. Районна державна адміністрація, районна рада, депутатський корпус неодноразово зверталися з проханням та вимогою залишити Рахівський район як окрему адміністративну територіальну одиницю. До останнього часу у нас була інформація про те, що саме такий проєкт постанови з збереженням Рахівського району буде розглядатися у Верховній Раді. Що сталося в останній період, не маю інформації. Після публікації нового проєкту Міністерства розвитку громад та територій розбурхались пристрасті і навколо формування Берегівського району, як окремої одиниці субрегіонального рівня, до якого мав увійти Виноградівський з центром у місті Берегове. Стурбовані подальшим зникненням з карти України Виноградівського району, місцеві обранці та громада збиралися на позачергову сесію, аби відстояти рідну територію. Коли до Густа нас хотіли приєднати, значить ми так само не були дуже згідні, але проковтнули. Чому? Бо Хуст більший за нас, за Виноградом. Але великого до меншого приєднувати, ну це абсурд, люди добрі. Станом на сьогодні є проєкт постанови, яким передбачається створення 5-го району у нас у Закарпатській області шляхом об'єднання Берегівського та Виноградівського районів. Це дуже збурило мешканців Виноградівщини, голів сіл. А міський голова Берегова Золтан Бабяк звернувся до президента Зеленського. Каже, місцеві занепокоєні регулярними спекулятивними публікаціями в ЗМІ про так званий угорський район на території Закарпаття. Мовляв, у Берегові мирно проживають поруч українці, угорці та ще 17 різних національностей. І всі вони співдружні. Берегово – це Україна. І ті спекуляції, які під замовлення деяких політичних лідерів потрапляють до ЗМІ, вони шкоджать нашій репутації. І наша мета з цим зверненням, моя особиста мета з цим зверненням – це продовження процесу децентралізації без політичних мотивів. Жителі Севлюша зазнали поразки. Виноградівський район був ліквідований у липні 2020 року у зв'язку з проведенням адміністративно-територіальної реформи та включений до складу новоутвореного укрупненого Берегівського району. А от рахівчанам вдалося відстояти маленьку батьківщину. Не в останню чергу цьому сприяла підтримка і лобіювання інтересів до державної влади нардепом Василем Петьовкою і представниками органів місцевого самоврядування. Хочу привітати нас, всіх закарпатців, з перемогою щодо сьогоднішнього закінчення етапу адміністративно-територіального устрою. Реформа нарешті була проголосована. Яким чином на сьогодні маємо 6 районів Закарпатської області, Ужгородський район з центром в місті Ужгород, Мукачівський центр в місті Мукачево, Берегівський центр в місті Берегово, Хустський відповідно з центром в місті Хуст, Тячівський центр в місті Тячів і нарешті Рахівський центр в місті Рахів. Чим всіх і вітаю.
А тепер про погоду. Інтенсивні опади протягом 22-24 червня випробовували жителів західних регіонів України на міцність. Чи не найбільше збитків завдала водна стихія саме Закарпаттю? Зокрема, гірським населеним пунктам. Сильно постраждала Рахівщина. Внаслідок зливних дощів відбулося різке підвищення рівня води в річці Тиса, потічках і потоках. Зливними водами зруйновані берегоукріплення, пошкоджена дорожня інфраструктура, в багатьох місцях підтоплені дворогосподарства, зруйновані мости і мостики. Такого роду паводок у нас спостерігався тільки в 2001 році. Є до 15-20 мостів, котрі зруйновані повністю, і є до 50 мостів, котрі треба перекладати. 500 погонних метрів підпірних стінок, затоплено 500 приблизно дворогосподарств. У сімох будівлях була вода, що затоплені перші поверхи каміння, ґрунт. І є біля 4 хат, котрі йдуть під знос. Прямо з гір хата сунулася вниз. Обвалена дорога Мукачево-Рогатин, підмиті шляхи, берегоукріплення. Повалені дерева, суви ґрунту. Все це наслідки червневого паводку. Немало, небагато. Закарпатська область отримала 30 мільйонів гривень допомоги з резервного фонду держбюджету на ліквідацію наслідків негоди. Держава не залишить вас у біді. Ми обов'язково відновимо зруйновані дороги, мости та іншу інфраструктуру. Обов'язково вирішимо питання житла, або відновимо зруйноване, або знайдемо нове. Окремо вам буде виділено фінансову допомогу. Ми розуміємо, що для подолання наслідків може знадобитись не 1 мільярд гривень, але ці кошти обов'язково будуть знайдені. 300 тисяч гривень виділено родинам, у яких зруйновані будинки під час повені. Однак ця сума зовсім не покрила втрати декотрих потерпілих від негоди закарпатських сімей. Загальні збитки, які нанесла області повінь, щонайменше 338 мільйонів гривень. Ми залишилися без будинку, без землі. Втратили все майно. І знову про сумне. Ввечері 14 липня на 68-му році життя пішов у вічність Мілан Шашік. Життя владики раптово обірвалося внаслідок тромбофлебії. Священнослужитель очолював Мукачівську греко-католицьку єпархію як апостольський адміністратор від 12 листопада 2002 року, а 17 березня 2010-го був призначений правлячим єпископом ординарієм. Втрата. Це не можна об'яснити. Це шок, ми не знаємо, як буде. Але ну все Божа воля. Ми ж прихожани сюди, до цей собор, але я із села Доманинець. Але знаєте, це шок, ну не знаю, як це сказати. Я не можу говорити. Ми приходили сюди до храму, ми вірники кафедрального собору. Добрим, відзивчим. Дуже почитав нашого блаженного Теодора Ромжу. Постійно, кожен день я бачив, він ходив до нього, молився. Робімо разом добро. Стараємося зробити добро. Любимо один одного. Візьмімося разом, православні, греко-католіки, римо-католіки, протестанті, невіруючі. Зробімо щось доброго для цієї країни, в якій живемо, для цього міста. Поховали владику Мілана Шашіка у понеділок, 20 липня. Після божественної літургії за усопшого його труну перенесли у крипту, аби покоївся згідно із заповітом поруч з Теодором Ромжею. Цього ж дня у Ватикані повідомлено про те, що папа Франциск призначив владику Ніла Лущака, ЧБМ єпископа-помічника Мукачівської греко-католицької єпархії, апостольським адміністратором вакантного осідку Мукачівської греко-католицької єпархії. Хотів би просто продовжувати те, що започаткував владика Мілан. Ну, найперше, це є молитва, це є праця із священниками, це є євангелізація молоді, євангелізація діточок, то, що сьогодні так важливо для церкви. Це є теж праця з бідними людьми, старатися якось шукати тих вбогих, їм допомагати. Ну і останній місяць літа запам'ятався українцям створенням нової політичної сили – партії «Рідне Закарпаття», яку заснували 4 народні депутати – Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк. Мета – об'єднати однодумців-патріотів та працювати на благо рідного краю. Саме цьому союзу політологи та соціологи прогнозували великий успіх на місцевих виборах 2020.